Андрій, дякую за інтродакшн. Так, як вже було сказано, Володимир Федак, відповідно, працює як слушний архітект більше як 4 роки на компанії, і насправді я трошки по іншу сторону барикад відносно, як говорили з вендорів, так, ті, що розробляють продукти, і саме мені довелось попрацювати в різноманітних командах на архітекторській позиції, які саме розробляють екосистеми, розробляють security продукти і з різних, можна так сказати, боків на них подивитися. Саме останні 3-4 роки я був дотичний до таких продуктів, як Web Security, можливо, хтось стикався з Security Web Gateways з таким доменом, відповідно, Email Security, Email Encryption, Endpoint Protection і так далі. Відповідно, мав змогу з цим всім працювати і постараюсь сьогодні якісь хайлайт з цих всіх систем дати. Насправді, коли я планував спіч, це для мене був досить великий марафон, та, тобто, щоб відповідно зробити якийсь оверв'ю в загальному. І я поставив собі наступні цілі. Перше, що людина, яка там, можливо, не стикалася з інцидентами, не бачила, що це таке, це люди будуть знати, перше, це таке. А друге, це зробити оверв'ю, щоб людей привелася класифікація. Оце там CM, це Endpoint Protection, це Web Security, це Email Security. Відповідно, які задачі, за що відповідають. Можливо, в когось є там по певному домену там відповідно більше знань, менше знань і так далі, але з точки зору загального хай-левелу, відповідно, я надіюсь, що матеріал буде корисним. Зразу ж таки дисклеймер. Не хочу, як кажуть, брендувати будь-які з security продуктів. Насправді ми працюємо до одної великої security компанії і всі продукти робимо для цього вендора. Хоча в даному прикладі я нарізку робив відео суто з паблік ресурсів, тобто яка мені картинка, якого вендора подобалася, я її тулив презентацію. Відповідно, так воно все і є. Для того, щоб приступати до відповідно overview security продуктів і так далі. Не знаю, чи була змога вам сьогодні поглянути якийсь threat landscape, тобто ті загрози, які відбуваються в нас і які є зараз. Пропоную їх переглянути, і саме це є класифікація threat'ів, яка відбулася в 2017 році. На першому місці у нас є malware, друге, третє – web-based атаки, web-application атаки, phishing, spam, DDoS, ransomware, botnet, ну і, відповідно, physical damage. Можливо, швидке питання по цих всіх групах, хто може сказати, от різниця malware і phishing, ну що, до тоді було clear. Ну, собственно говоря, фишинг — это воровство, направленное на хищение любой информации. Ну, может, ну, это как интеллектуальная собственность, так может быть и денежная собственность. Ну, а malware — это просто как бы способ инфицирования или способ распространения вот этого вредоносного ПО. Одно и один из способов. Круто, да. На самом деле, декілька фактів, да? Security breach чи security vulnerability можуть траплятися декількома різними виглядами. Ну, найпростіше це, наприклад, можна вкрасти лептоп якогось IP і так далі. І якщо там дані не заенкриптені, то зрозуміло, що ви дані можете вкрасти, даними можна користуватися. І 18% всіх data breach, це відповідно є украдені дані, і по статистиці, знову ж таки, кожна 12-13 людина вона губить свій лаптоп десь на протязі року. Або губить, або її викрадають. Відповідно, також цікава інформація. Веб-атаки, відповідно, по сорсу. Що саме дивно, що веб-атаки саме більше здійснюються з Сполучених Штатів Америки, з Європи, відповідно, також з Росії, там і інших країн.
По статистиці, знову ж таки, вектора, можна сказати, веб-атак, це вже як баян, відповідно, Common Web Vulnerability, всі вже в чаті, останні там 5-8 років вони вже включені в наші субсервіські апілітон моделі, що кожен повинен знати, як це атака, як захищатись, відповідно, кожен девелопер, але як не дивно, SQL інжекшени, local file інклюжени, cross-site скриптінги все одно трапляються і досить сильно трапляються і наносять досить багато шкоди. Також, що мене цікавило, хто шле найбільше спаму, так? Розсилає. Найбільше спаму розсилається з східних країн, таких як Китай, В'єтнам, знову ж таки Штати, Індія, Німеччина, Росія. Так? Інших країн, так. І по факту, так? Якщо ви бачите, що у вас є фаллоу-клуку і вам кожен день приходить там 5 спамерських листів, ви насправді не задоволені, думаєте, чого там цей спам взагалі не фільтрується, чого тут така ситуація погана і так далі. Насправді потрібно знати, що кількість спаму, яка бігає кожного дня, вона міряється там великими кількостями, там мільярдом, там, і на кожну з скриньок приходить приблизно 85% спаму і 15% це ваші меседжі. Тобто, в середньостатистичному, якщо ви получаєте в день там 30-50 листів, то зрозумійте, що там ще було 500 листів спаму, які ефективно відфільтрували антиспам-систему, відповідно, mail-gateway, про які я далі розкажу. І ви мали змогу отримати лише як кажуть, 5 тих спамерських листів. Що для мене ще було цікаво, коли я переглядав якісь закриті security репорти, справді цікава була статистика, на що ведуться люди, що клікають. Так? І було проведено, знову ж таки, аналіз, на що люди ведуться. І є топ таких фраз, які ти пишеш в лист, і є певна ймовірність, що люди все ж таки будуть клікати, будуть даунлоадити. Перша там офіційні data breach notification. Люди цікавляться, що це таке, відкривають листи. Далі IT ремайдери, please read important information from human resource. Да? Потім company survey. Треба поміняти пароль. Люди також клікають. До речі, мені десь півроку назад приходила така форма, ну, досить правдоподібна, там, з ім'ям, з прізвищем і так далі, щоб ну, поміняти пароль. Насправді, не знаю, звідки там знали, ну, але насправді лист досить так правдоподібно виглядав. І відповідно, апдейти до email-аккаунтів і так далі. Тобто, насправді, потрібно знати про такі речі, і люди на ці всі штуки, як то кажуть, ведуться. Та, як я казав, презентація є базова. Перше, що я хотів показати, це дуже такий яскравий приклад самого простого ransomware і що може відбуватися, щоб далі перейти до якихось protection, відповідно, платформ. Type of documents you would expect. We also have a USB memory stick and some backup copies. Now let's launch Sophos Endpoint and start disabling all of the protection. This computer will be completely unprotected against a Mach-E attack. Next, we're going to take a look at the user's email. Here we can see they have one new email with a subject of notification status of your delivery. Okay, let's take a closer look. The email starts to a customer and explains the delivery has been missed. Luckily, the email includes a parcel.zip attachment with the details. We all like getting parcels, even ones we do not remember ordering. So let's double click on the attachment and select open. We are now presented with a file called undelivered-parcel.
and an ID number. On the bar does the attention .doc, which we may recognize as a familiar white-shirt pop-in. However, we can see that the file type is actually listed as a Windows script file, and the icon looks a bit odd. However, we don't want to miss out on getting our delivery, so let's double-click on the file. That's strange, nothing has happened. Well, something has happened. In the background, this malicious file has started contacting the malwareizer's command and control server, and it's downloading the malware payload, in this case, the Lockheed ransomware. Okay, something just happened. What is all this that's happening on my screen? This doesn't look good at all. It's a ransomware note saying all my files are encrypted. Let's close this. But wait, here it is again, this time in a picture form. Let's get rid of this and check my data is okay. Oh no, this doesn't look good at all. What's your strange file? Another ransomware note? My file name is changed and the icons are missing. Let me try and open one. The computer says it cannot open it, but let's force it to open in Notepad. That's definitely not good. My files have been encrypted. Luckily, I have other files backed up on my USB stick. Oh no, they're encrypted as well. And now my boss is calling to say the encrypted files are appearing all over the servers. И видео с иншего камера. Насправді, ви всі побачили, що може відбуватися, до чого звичайний Локі Ransomware може привести, так от досить необережно, коли немає security update, немає якогось endpoint protection. Відповідно, можемо рухатись по security продуктах швиденько. Знову ж таки, по security продуктах кожен є різні категоризації. Відповідно, в даній презентації хотів сказати саме про три категорії. Це є перше веб-секюріті, відповідно URL-філтеринг. До них також відносяться веб-аплікейшн фаєрволи і тепер почали відносити CASB. Я відповідно його додавав до веб-секюріті. Також endpoint protection і messaging protection. Це три категорії, які ми будемо розглядати сьогодні. Відповідно, що буде, це буде коротко, що ці продукти роблять, для чого вони, і можливо якась референс-архітектура, для того, щоб розуміли технічні комплекси, відповідно, щоб ці продукти побудувати. Наступні три категорії, по браку часу розглядати сьогодні не будемо, знову ж таки, це є network, якісь продукти для identity access management, CUT, авторизації, ну і інші продукти. Якщо ми глянемо, наприклад, на семантик, на security продукти від семантика, ми побачимо щось спільне, але єдине, що ми побачимо, що вони показують насправді лише ті продукти, що, з якими вони працюють. Це знову ж таки, це є endpoint, hybrid cloud security, це є information security, це є web cloud security, ну і message security. Тобто категорії всі співпадають, єдине, що кожен вендор робить акценти на тих аспектах, де він, відповідно, краще на ринку. Для того, щоб розуміти взагалі на ринку, які є гравці, насправді по вендорах є їх дуже, дуже багато. Я коли аналізував якісь репорти, там є приблизно, ну, аналізується там різних 100 плюс вендорів. Насправді, в основному є 2-3-4 гравці, які досить мають великий market share. З цих гравців це є, відповідно, Semantic, Cisco, IBM, Checkpoint, Palo Alto, McAfee. Semantic з Cisco практично конкурують по всіх, відповідно, по всьому маркеті і практично закривають на 80% практично весь security landscape, то, що там
потрібно з security відповідної екосистеми. Якщо говорити по market prediction, Cisco передбачає все-таки лідерство і передбачає, що він пережене Symantec, відповідно, є деякі модифікації там з також іншими вендорами, тому що коли проводять аналіз, там враховують ряд речей, як буде розвиватися там маркет, в кого які є сильні сторони, наприклад, в іншому бізнесі, наприклад, Cisco дуже сильний експеріенс має в виробництві хардвера, в нетворкінгу і так далі. Відповідно, ця експертиза буде допомагати також їм розвивати їхні security продукти. Це коротко по вендору і по тому, скільки вони заробляють або скільки у них, яке в них ревеню. Тепер рухаємося по продуктах. Перше сімейство — це є Web Security Gateway або Web Internet Gateway. Хто, можливо, в аудиторії, скільки людей знайомі з таким сімейством продуктів? На заді багато людей і посередині трішки є. Відповідно, Web Security продукти, в них основне дизайнити — це перевіряти відповідно весь вхідний трафік, відповідно вихідний трафік, наставляти різноманітні фільтрування. Наприклад, у вас в корпорації потрібно заблокувати там порно, щоб ніхто не користувався. Ці продукти допомагають вирішувати таку проблему там блокування. Можливо, потрібно заблокувати Facebook в робочий час, лише щоб, наприклад, не працював Facebook в робочий час. Ці Facebook ви наставляєте спокійно полісі і блокується там відповідно Facebook, що там такі-то люди не можуть ходити, або, наприклад, заблокувати Facebook лише для HR-департменту, щоб вони відповідно Facebook. Фейсбук не ходили. Прошу? Можна також заблокувати смартфоні. Все залежить, насправді, до чого ви конектуєтесь до інтернету. Зрозуміло, якщо смартфон ваш домашній і ви користуєтесь зовнішнім інтернетом, то тоді треба ще плюс інші міри для того, щоб це використовувати. В додаток до якоїсь полісі контролу у нас ще є Web Anti-Malware. Відповідно протекшн, тобто автоматично чекається там на відповідно на віруси весь контент. Можна робити контент-фільтерінг. Знову ж таки додам, що контент-фільтерінг можна робити як і звичайного HTTP-трафіка, так і HTTPS-трафіка. На запитання, яким чином, все дуже просто, розривається man in the middle, розриваємо connection, перевіряємо цей трафік, відповідно встановлюємо два connection. Є Web Application Firewall, відповідно, далі ми про них будемо згадувати. CASB, новий ринок, Cloud Access Security Broker, також вартує дізнатися, що це таке є. Secure Web Gateway. Знову ж таки, є дуже багато сімейство різних конкурентів, вендорів і так далі. Ідея є наступна. У вас є ваші користувачі, ви конектуєтесь в інтернет, проходите через якийсь певний клауд, і відповідно ваш контент йде через певний клауд. Є досить багато різних речей, там зроблено, наприклад, Intelligent Traffic Routing. Ви конектуєтесь з України, найближчий дата-центр ваш, наприклад, стоїть в Франкфурті. Ви відповідно йдете на франкфуртський дата-центр, там у вас весь трафік моніторинг, фільтринг відповідно відбувається. Це є одна схема. Є набір інших схем, наприклад, ви можете собі купити Web Security Appliance Device, поставити цей девайс в себе в компанії, наприклад, на субсерві, він весь трафік буде фільтрувати зразу в себе. Знову ж таки, всі політики, всі інформація про всі сайти і так далі, відповідно, він собі стягує їх автоматично. Коли у вас є, наприклад, таких компаній, наприклад, може буде там 20, 30, 40, ви можете на кожну компанію поставити собі hardware device і централізовано накатувати, наприклад, якісь такі полісі. Тобто тут насправді є в даному сегменті досить багато
різних продуктів, різних варіантів, як деплоїти. Ви повинні це розуміти, що ви це можете краще вибирати під то, які у вас, наприклад, потреби. Ну і зрозуміло, що по ціні. Знову ж таки, типова фільтеринг флоу, який відбувається при там веб-секюріті чи інтернет-гейтвеях. Спочатку відбувається policy control, тобто, наприклад, HR, Facebook можна, окей. Далі відбуваються чеки чи spyware, віруси, автентифікація, що дійсно працівник HR. Наприклад, блокування певних аплікацій, відповідно, фільтрація. Назад знову ж таки policy control, блокування певних типів файлів, провірка вірусу і можна влаштовувати DLP. Це залежить від того, наскільки у вас які є політики. Тобто ви можете наставити, наприклад, у нас були такі кейси, що були компанії навчальні, вони давали список там з 3000-5000 слів. Ну, негарних слів, які там дітям не відображатися. І весь контент, який приходив назад, ми перевіряли, що там немає, наприклад, 3000 слів, відповідно, контент вертали назад відповідно користувачам. Відомий Гартнер, так, по тим, що він практично на все має свої квадранти. Знову ж таки, по лідерах Semantic, Zscaler, Cisco, McAfee, ну і решта компаній. Semantic чого вибив себе лідери? Недавно викупив він таку велику компанію як Blue-Pod. Відповідно, вона дуже мала багато напрацювань в цьому ділі. І, в принципі, він вибив себе лідери. Zscaler від більш-менш, можна так сказати, це його є основний бізнес. І він, відповідно, в цьому маркеті, як кажуть, сидить. По веб-секюріті все, рухаємося далі. Це є, знову ж таки, під розділ веб-секюріті. Це є Cloud Access Security Broker. Що він дає? Дає, що ви можете робити visibility, якісь data security, threat protection, threat control відносно з вашими SaaS, PaaS аплікаціями. Чого цей ринок став такий популярний? Тому що все більше enterprise-користувачів почали користуватися сторонніми сервісами, такими, наприклад, як Office 365, як різні Google Docs, Salesforce і так далі. Відповідно, настала потреба також наставляти policy, бачити visibility, хто що куди качає і на що. Та, і відповідно, звісно, це знову ж таки якісь DLP, Data Loss Prevention, що така інформація, як то кажуть, не пропадала. По тому варіанти деплойменту. Знову ж таки, Cloud Access брокери мають різноманітні варіанти, як їх можна настроювати. Найбільш і поширений, і самий, можна сказати, класний варіант для Enterprise, що його користувачі напряму користують свої сервіси, а відповідно Enterprise мають можливість зробити policy і настраїти в певних там SaaS і IaaS провайдерах. Тобто, як це виглядає? У вас є якийсь дашборд, ви заходите в цей дашборд, конфігуруєте політики своєї компанії, яка знову ж таки конфігурує політики того ж таки Office 365-го. А вже на стороні Office відбуваються всі наступні політики. По ринку. Знову ж таки, в лідерах Semantic, також Cisco, яке недавно купило таку компанію як CloudLock, це ізраїльська американська компанія, відповідно, NetScope і Skylight Networks також лідери. Єдине, що я так от саме з їхніми продуктами по CASB-у не стикався. Що цікаве, маркет насправді невеликий, як для security, це є 500 мільйонів в рік, весь ревеню. Проте планується, що за наступні 2-3 роки кількість даних, які мігрують в PaaS, буде збільшуватись в 5-6 раз. Тобто, відповідно, маркет буде досить сильно рости в тому напрямку. Наступним це є Web Application Firewall. Я не знаю, можливо, хтось з
стикався, хтось не стикався. Він захищає веб-аплікейшени і різноманітні аплікації від атак, знову ж таки, здійснює логування. По основних юзкейсах. Стоїть у нас веб-сервер на нашій стороні, ну і, відповідно, наші аплікації, які ми захищаємо. Відповідно, йдуть різного роду, як то кажуть, реквести. Якщо реквест визначається, що він є good request, відповідно, він попадає до нас в цю структуру. Якщо цей реквест він є там поганий, відповідно, він не попадає. По веб аплікейшн фаєрволах, можливо, вам довелося чути, що вчора чи післявчора був одна з найбільших нетворкінг DDoS атак на GitHub. Це була з нетворк з рокутом більше ніж 1 терабайт. Але GitHub-у повезло чого? Бо вони користувалися сервісом Akamai, який провайдує primary DNS, як DNS-провайдер, хоча він є один з лідером по, знову ж таки, веб аплікейшн фаєрволу. І вони за 10.5, як вони пишуть, хоча там насправді я вже глибоко не попав, вони змогли, відповідно, це все діло зупинити. Знову ж таки, маркет розвивається, і в кого, наприклад, веб аплікейшн фаєрволи досить часто буває таке, що є досить багато легасі продуктів, які виставляються назовні, і вони мають там різного роду веб-атаки, ті ж самі SQL injection, веб-аплікейшн атаки і так далі. І компанії, ну, не цілесообразно брати і переписувати, наприклад, фіксити якісь дебри, відповідно ставиться веб-аплікейшн фаєрвол спереду, і він якісь частину того всього діла, він, можна так сказати, закриває і, як то кажуть, превентає. Сімейство наступних продуктів – це є Endpoint Protection платформи. Це і продукти, які, відповідно, попадають на фізичні машини і захищають вашу машину від різноманітних загроз, атак і так далі. Якщо говорити про архітектурі даних рішень чи по тому, які вони мають функціональність. Перше, зрозуміло, це є менеджмент машин. Ну, друге, це зрозуміло, візибіліті, що там відбувається. Далі вже є там наступні сервіси, такі як Firewall, Data Encryption, відповідно, Anti-Phishing, Application Control, ну і інші сервіси, відповідно, які вони накладають. Тобто це є агентики, які ставляться до вас на машину, і вони, відповідно, їх захищають. Якщо коротко, пам'ятаєте, був цей приклад з Loki Ransomware, то відповідно з Endpoint Protection ця атака буде виглядати наступним чином. Зараз я включу відео. How However, as we still want to demonstrate how different layers of security can stop this threat, we are specifically disabling the detections CXMail, DrogZip, and mal/generic-s, all of which block this threat automatically. Here we can see all the settings are now enabled, other than those three detections we mentioned, which are now disabled in the background. We open the same spam email. Open the zip and double-click on the malicious downloader. Again, the same process starts in the background, but this time, instead of the ransomware starting to encrypt files, which caused the ransomware protection to stop the attack and restore the files, we now see a HPMAL/Locky detection. This is part of our runtime behavior monitoring and malicious traffic detection feature, which identifies malicious activity and blocks it before the malware even starts. We can see it was the same A1.exe file that gets blocked. Окей, по Endpoint Protection платформах. Відповідно, знову ж таки в лідери Semantic, Sophos, Trend Micro, Cisco, також десь має бути.
відповідно Visionaries, тому що Cisco для Endpoint Protection викупило, наприклад, SourceFire. Відповідно, в них є це як Endpoint Protection Soft. Єдине, що тут ще, що має сенс, це інтеграція між всіма різними security-продуктами, відповідно для того, щоб надавати якусь аналітику. Третя група продуктів – це є Security Email Gateway. Це та, що відповідає за email-фільтрування, меседж-фільтрування, відповідно, класифікацію емейла на маркетинг, не маркетинг. Можливо, ви бачили, от Gmail, наприклад, робить таку кльову класифікацію, відповідно, ви менше часу тратите на аналіз ваших емейлів. Ну, відповідно, якщо у вас, знову ж таки, встановлений email message protection, то атака буде виглядати наступним чином. This time we'll also include our CX mail detections. We open the user's email again and attempt to open the zip file. This time. Окей, тут трошки відео не то, попереднє лишилось. Окей, рухаємося тоді далі. І по email gateway'ах. Насправді, знову ж таки, по маркету в нас Proofpoint Cisco має лідери. І основні задачі по email gateway'ах – це розбирати там, чи в листі є malware, нема malware, чи це спам, чи це не спам. І там досить комплексні роли аплаються для того, щоб це розпізнавати. Наприклад, пройдеться репутації доменів, репутації IP-шок, склад імейла і так далі. Наприклад, зараз з чим борються, які там челенджі таски, що спам розсилають в картинках. Так? Насправді його також треба виявляти і над тим працює, щоб його виявляти. Окрема категорія, знову ж таки, Secure Email Gateway, це є email encryption, тобто коли ви отримуєте email і вам потрібно мати змогу надіслати цей email в encrypted формат. Це, наприклад, коли ви надсилаєте email-ом credential свої, чи user email, відповідно пароль, відповідно ви можете надіслати, використовуючи сервіс це в encrypted форматі. Якщо говорити про якусь таку common архітектуру для надсилання encrypted повідомлень, насправді я додав common нас на слайді, але тут є досить такий важливий факт, потрібно розуміти, що різні, як то кажуть, кастомери мають різні requirements. Наприклад, один кастомер хоче з контенту мейла зберігати тільки в себе, нікому його він віддавати не буде, бо якщо, не дай Бог, хакнуть якусь інфраструктуру, там, для того ж таки семантика, Cisco і так далі, його емейли випадуть на зону. Відповідно, encryption відбувається таким чином, що все зберігається в клієнта, але encryption ключі, які зберігаються на сервері, відповідно, в кастомера. Є інші варіанти, коли, відповідно, і контент, і ключі якось діляться, зберігаються частина в приватній інфраструктурі, частина в публічній, відповідно, це накладає додаткові комплексності на ось ці рішення. По email encryption, насправді, Gartner не давав в вендорах аналіз, не дає. Ми, коли досліджували цей ринок, то ми для себе визначили набір вендорів, набір тих, ну, можна так сказати, лідерів в даному ринку. Тут, насправді, нічого нового. Semantic, Trend Micro, Hewlett Packard, відповідно, це common платформи, які надають дані сервіси. Що хотів в загальному ще наголосити, це є складність оцих всіх рішень, які надають security. Тому що, як ви бачили, в нас є ціле сімейство продуктів. Якщо ми говоримо якихось топових вендорів, таких як Semantic, Cisco, то в них є близько 30 плюс різних security продуктів, які вони всі інтегруються між собою і, відповідно, використовують спільну екосистему. Спільна екосистема в наступних речах. Щоб, відповідно, знати там файл репутація, відповідно, домен репутації, якісь синбокси і так далі.
Бо раніше звучало така річ, що, наприклад, є звичайний вірус, ми модифікнули там один піксель того віруса, розіслали, всіх інфікнули, ніхто ж того віруса, віруси не знали. Насправді це не зовсім правда, оскільки, наприклад, коли надсилається там якийсь вірус емейлом, або коли, наприклад, даунлодиться з сайта, відповідно системи вони бачать там по херсумі, що це щось нове, і в синбокси до себе цей файл закачують там, де вони аналізують насправді його поведінку. І за декілька там хвилин насправді публікується, що це є вірус, що це є malware, він публікується по всіх ендпоінтах, по яких відповідно може блокуватися. Це саме по тому ж такі хешах. Відповідно, хеші є такі, як SHA-256, відповідно, це ми точно знаємо по хешсумі, що це є вірус. Відповідно, може бути таке і в фазі хешсуми, що ми будемо брати. І якщо там поміняні пару біт, то насправді ми будемо прекрасно зразу знати, що це є malware поміняна, а не відповідно хороший файл. Відповідно, системи досить складні, системи оперують практично і з big data, і зі всім решта, також з відповідно cloud computing, з навчанням. І так далі, тому що об'єми даних, які там аналізуються, насправді є дуже і дуже великі. У мене все. Дякую. Дякую за доповідь. У мене, можливо, два питання, можливо, одне, зараз ми подивимося на то. Мене цікаві колоритні приклади, ну, наприклад, ми блокуємо Facebook і ще щось там, ми там відбуваємо. От я, якби злосно хотів там оминути це, скажімо, чисто за принципу, піднімаю десь там в клаудах якийсь проксі і форвардую всі запити туди. А щоб не виникло там бажання розшифрувати той трафік якимось там monkey in middle, я шифрую по своїм. Не асиметричним, а асиметричним ключом. І що? Ну, система розсипається. Є щось протидіяти такій тактиці, стратегії? Дивіться, все задіяно на звичайного користувача. Так? Ну, звичайно, захистити звичайного користувача. Щоб заподіяти. Мене захищає, щоб я Фейсбук не лазив. Чисто політичну можливість. Ми говоримо про звичайного користувача. Звичайний користувач максимум, що зробить, це буде мати веб-проксі, або буде мати VPN, який собі включить VPN і включить Facebook. Так? Він не буде звертатися, щоб там піднімати якісь там свій VPN, ще там щось придумувати. Тобто щоб... це не про такі злосні спроби вилізти, воно не спрямовано. Дивіться, відносно VPN, тут все дуже просто. Всі security продукти мають різні категорії. Одна з тих категорій VPN. Якщо ви там, наприклад, не дозволяєте ним користуватися, їх просто блокуєте, і VPN-ами не можна користуватися. Або ви дозволяєте лише. Я свою програму напишу. Тобто це мій шифрований трафік, дивіться, там і дивіться, моїх клієнтських комп'ютерів. Дивіться, відносно вашої програми, тут все окей, ви можете запустити, але є знову ж таки, куди ви можете ходити, куди ви не можете ходити, там можна придумувати різні. Там блек-лісти там і так далі. Але якщо дуже захочете, так, обійти насправді можна, коли ви вже свою програму напишете, піде трафік іншим шляхом, ви це обійдете. Там, наприклад, зі Сокос, так? Ага. MS Protection, розписують таку модель. Я собі на комп'ютері працюю, звичайно, Windows без абонентського аккаунта, в систему записувати нічого не можу, і в Windows, там, наприклад, з Windows, в GPU, в принципі, можна назначити, що от можуть ранитися тільки такі програми, все, крапка, закінчилося. Мені та програма не треба, так виходить. Розумієте, так? Тобто я дозволю запускати тільки звідти того і все. Ну, тут є ще... Полісі Windows дозволяє, нативні засоби Windows дозволяють захистити проти того прикладу, який... Багато речей вони дозволяють захистити і так далі, але є ще така штука, як Zero Day Protection. Тобто щось, що появляється, наприклад, там, тільки вас і так далі, появляється. Ви, відповідно, собі стандартним засобом Windows, ви то все наконфігуруєте, і теж саме є ранцеве, через якийсь час Windows випустив апдейти, і там з ним все окей, так? Але насправді швидше реагують різні security вендори, бо вони бачать десь серед, наприклад, ми побачили ті ж самі
ті, що ДНС запити блокують, так? Через них проходить практично весь трафік, вони бачать різного роду файли, вони бачать різного роду, наприклад, веб-сайти. І вони зразу це все діло інспектують і категоризують. Наприклад, ви зробили свій новий сайт, так? Вам закинули там порно. Зрозуміло, що ви почали дивитися, категорія порн, наприклад, ну, не блокається. Але що роблять security системи? Вони побачили, що користувачі почали користуватися таким сайтом. Вони додавали, будь ласка, ставайте і на категоризацію. Заходять відповідно автоматичні краулери, та, які сканують контент того сайта, і він там за 3-4 години до дня він вже має категоризацію там news, порн чи ще якусь відповідну категорію. Те саме і з атаками. Так, ви стандартними механізмами можете насправді забезпечити, що собі... Зрозуміло. Репутація. Можна бути не відволікаючись. Мені цікава така велика різноманітність продуктів. Як нам вирішити, що нам з того треба? Тобто ми можемо якось порахувати оце, ну, воно щось коштує, так, ми можемо якось порахувати витрати, які можна понести, якщо ми його не купимо. Нам все треба, чи? Тобто просто величезна різноманітність, як компанія має оцінити, що з чого вона купує. Ну, насправді, як я спочатку казав, я трошки по іншій стороні барикад, там на стороні тих, хто роблять продукти. І продавати, правильно. Роблять ті продукти, дизайнять екосистему і відповідно планують. Як компанії вибирати? Ну, зрозуміло, що компанія велика, маленька, і який їй захист потрібний. Відповідно, якщо зараз, що користується часто, зрозуміло, що це endpoint protection, який гарантує там disk encryption і так далі, там менеджмент. І т.д. і т.п. Та, це те, що, наприклад, там, вам закриває там, 70% ризиків, чи там, скільки 70% ризиків. І по бюджету. Зрозуміло, що ви дивитесь на ризики, дивитесь на бюджет, закриваєте те, що вам саме більше важливо. Потрібний CM, відповідно, аналіз там, всіх логів, по тому, щоб спрацьовували відповідно якісь там тригери і так далі, попередні доповідь. Ви налаштовуєте сплан, відповідно, і як кажуть, піднімаєте те, що вважається за потрібне. Просто по бюджету це на те, на що гроші виспіть. Тобто порахувати, що воно окупиться. Це насправді складно порахувати, що окупиться, тому що тут насправді треба тримати завжди баланс. Треба завжди постійно закривати, напевно, якусь там більшу кількість. Треба знову ж таки невід'ємним в цьому ж SDLC навчати людей, наприклад, не відкривати ті ж самі файли, не запускати і так далі. Це є також невід'ємний. Наприклад, як я працюю вже знову ж таки по security, ну, інші security компанії, так, то там місцеві айтішники також планували акції, вони розсилали таргети та мейли і трекали, хто їх там відкрив, хто не відкрив, відповідно, хто відкрив, то їх потім давали наганяє. У нас, наприклад, таких компаній ну, з такими речами не було. Та. А відповідь на ваше питання, так, то треба тримати баланс, треба дивитися, що тут. Добре, дякую. Дякую за презентацію. У мене питання в контексті фільтрингу контенту. Ти сказав про HTTPS, що воно фільтрує, вжив фразу middle, наскільки я розумію, HTTPS мав би бути захищений від мене middle. Як це все відбувається? Можеш так трошки детальніше? Дуже-дуже простий приклад. По компанії, по політиках є якийсь сортовий сертифікат, який компанії, відповідно, ви довіряєте, так? І всім юзерам автоматично там, в їхніх системах додають цей сертифікат, що вони їм відповідно довіряють. Відповідно, ви даєте запит, наприклад, там, mail, google.com там, на Gmail. З'єднання розривається, таке з'єднання, встановлюється інше з'єднання з клаудом, той ж самий Gmail, повністю всі дані перепаковуються. Вам назад дані вертаються, провіряється відповідно інформація того сертифіката mail google.com. Якщо цей сертифікат нормальний, перепаковують вашим сертифікатом, вертають відповідно дані. Ви бачите все, нормальну колодочку, HTTPS,
з вашим сертифікатом, та, і відповідно ви користуєтесь нами. Якщо ви пішли відповідно на якийсь там сайт, що сертифікат невалідний, зрозуміло, приходить респонс, і ви перепаковуєте той невалідний сертифікат, щоб користувач бачив, що це дійсно невалідний сертифікат. Тобто ця річ відбувається на моменті establishment-а зв'язку з сервером, і весь повністю трафік повинен проходити через цей іменний мітод. Так, так. Ну, там насправді дуже багато нюансів. Саме такі HTTPS inspection, щоб розуміло, використовують на певній сотні 15-20 компаній. Бо там є і security, і privacy, і багато речей, тому там топік можна дискасити і дискасити. Планує робити перевірку свою, точніше Chrome буде перевіряти сертифікати через певний сервіс Google. Буде буквально за 1-15 вас. Тобто це момент, коли можна використовувати мене на мідлу, як це буде? Кльове питання, зараз вам скажу, що відповідь немає на дане запитання. Це, наскільки я бачу, що буквально на цього місяця будуть буде це робити. Так.